Станом на 1 серпня виконано робіт на загальну суму майже 2 мільярди 607 мільйонів, що приблизно складає 56% від планової цифри на 1 серпня. Основні напрямки, по яким ведуться роботи, це будівництво та реконструкція автомобільної дороги державного значення М-31 Дніпро, Царичанка, Кондоляк, Кришипілівка. Станом на сьогодні оперативне виконання становить 1 мільярд 468 мільйонів гривень. В цьому році ми повністю закінчимо роботи на цій дорозі. Це є завдання уряду, це цілком можлива задача. Всі підрядники, а саме ОНУР, «Комерозборстрой», готові до виконання цього завдання. І в цьому році ми закінчимо цю роботу в межах Полтавської області. Реконструкція ділянки автомобільної дороги М-03, а саме на 197-му, 210-му кілометрі, це обхід міста Лубни. В завершальній стадії до кінця серпня місяця буде все виконано в повному обсязі.